передбачено заплановане на добу, це від 100 до 150 гривень на дитину на добу. Найдешевші або найнижчі ціну путівки у нас мають дитячі заклади оздоровлення та відпочинку комунальної форми власності. Середня ціна – це 7427 гривень. Хочу звернути вашу увагу на те, що путівки у таборах відпочинку і оздоровлення в закладах обласного підпорядкування мають найнижчу і найпривабливіші ціну, оскільки бази даних наших закладів мають найкращі матеріально-технічні бази. Зокрема, в екологах ціна путівки 7 тисяч, в горизонті це Агадівський район 7500, Миргородський заклад 7300 і Юрдиця отруток Кременчуцького району 8000 за путівку.